Ви кажете про розвал Росії. Я трошки внесу свою сюди такий, можливо, не оптимістичну нотку, хоча, в принципі, хотілося б мені такого, що і ви говорите. Але я перший раз побачив в документах про розвал Росії в 94-му році, другий раз в 98-му, я перестав дивитись ці аналітичні матеріали. І нам прийдеться все-таки робити проактивну нашу позицію. Поки Росія не буде дезінтегрована, що неминуче станеться, вона йде шляхом тим самим, що і Радянський Союз. Але до цього це займе час. І ми маємо вибудувати захист, мур, стіну, захист України. Цей захист, на мій погляд, неможливий без трьох складових. Перша – це розуміння в країні, що безпека – пріоритет. Це раз. І робота всієї країни на єдині цілі. Не єдиний марафон, а не фрідом, а єдина мета і об'єднання всіх. І хто представляє владу і опозицію якраз на розвиток країни. Друге – це отримання членства України в НАТО або підписання угоди з США оборонної, глибокої, де вони будуть готові зразу на нашому боці у війну вступити в разі наступних спроб Росії. Якщо не США, то хоча б з Британії. Приїзд прем'єр-міністерки Лі Страс – це хороша можливість підписати таку угоду. Можливо, з Польщею. Тобто я бачу ці країни в першу чергу, де можна говорити серйозно про спільні дії. І третє – це наші ракетні системи і літаки, очевидно, системи залпового вогню, але особливо ракети середньої і меншої дальності. Меншої дальності ми можемо їх робити, у нас є технологія. І ясно, що це зараз складно, але треба вже щось робити, вже виробляти їх, я не знаю, в Польщі, спільне виробництво. Тобто нам треба робити свої ракети, щоб потім навіть наші союзники і партнери не могли так впливати на наші рішення. Тобто це перше. Друге, після розвалу зараз угоди про ракети середньої дальності знімаються з нас багато зобов'язань. Тому про це треба думати. Єдиний спосіб убезпечити себе майбутнього від Росії – це зробити незворотню кару за будь-які атаки. Кару не сприймають тільки в Москві. Вони не сприймають її в Білгороді, в Курську чи в Воронежі. Тільки в Москві. От на це ми маємо працювати. Стримуюча неядерна оборонна зброя.